Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Навчальний процес у самому розпалі. Зараз діти повинні бути максимально уважними та сумлінними під час уроків, а тому важливо подбати про їхній раціон. Часто густо школярі в школі відмовляються їсти, тому доводиться батькам готувати для них щось індивідуально. У нас у гостях дієтологиня Мар'яна Лебедь, і сьогодні вона нам розповість, що саме потрібно поставити в ланчбокс. Доброго ранку! Доброго ранку. Раді бачити вас у студії «Файного ранку». Хотілося б дізнатися, чим особливий раціон школяра, раціон харчування школяра і чого потребує зараз підростаючий організм? В першу чергу потребує вітамінів, постійного посилення енергії, адже дітки ростуть, особливо школа – це навчальний процес, де мозок активно працює, так, їм потрібно запам'ятовувати багато інформації. Ну і, звичайно, зараз осінь ми повинні зміцнювати свій імунітет. А до чого може призвести неправильне харчування саме в шкільному віці для організму, який зараз підростає? У шкільному віці, в першу чергу, це може бути набір маси тіла. Угу. Зараз, надзвичайно, це популярно серед діток, тобто додаткова маса тіла може бути присутня через неправильну кількість їжі або неправильну саму добову калорійність. Тобто дитинка може набирати, враховуючи те, які зараз популярні товари на полицях. Так, це може шкодити за собою, звичайно, це тягне ожиріння. Особливо це шкідливо для дівчаток, адже якщо у підлітковому віці у них йде перебудова гормонального фону у вигляді початку циклу, так, вага може ще... Може впливати на репродуктивні, можливо, якісь... Так, може повпливати, функції. Але крім того, воно ще може збільшити додатково ще вагу, тому що коли йде перебудова гормонального фону, саме може збільшуватись додатково апетит. Тому це варто припильнувати зараз і закласти звички самого маличку, щоб якраз у підлітковому і дорослому віці з їжею і з питанням корисних продуктів взагалі не було проблем. А що робити в тому випадку, якщо діти зранку не хочуть снідати? Яким чином їх змусити, можливо, якимось чином заманити гарною візуальною картинкою або ще якимось іншим? Ви знаєте, для багатьох діток це працює, гарна візуальна картинка, та не для всіх. Пильнуйте, що вони їдять з вечора, це найцінніше правило. Якщо ваша дитинка допізна вчиться і, скажімо так, ви ще десь її там даєте їжу, то будьте готові до того, що прокинувшись, дитина не захоче їсти. А ввечері повинна бути їжа, яка легко засвоюється, вона є неважкою, і зранку дитина буде прокидатися з відчуттям легкого голоду, ви зранку будете її, звичайно, склянкою теплої води, і після того до 30-40 хвилин ви вже можете давати їй сніданок. Як я вже згадувала в анонсі, діти часто густо відмовляються снідати, обідати в шкільних їдальнях. Як ви оцінюєте меню, яке пропонує шкільна їдальня, і чому діти відмовляються їсти там? Ви знаєте, багато, ну, у нас є багато шкіл, так, і у кожному різний раціон, у нас навіть є приватні школи, де зовсім кардинально він відрізняється від звичайних державних, так, але суть навіть не в тому, що там готують. Ну, можливо, звичайно, дитинка привикла до того, що готує мама. Так? Їжа, до прикладу, яка в їдальні, їй просто не смакує. Ну, не мамина це їжа. Так? Або це може бути такий варіант, що їдальня все-таки зосереджена на більш корисну їжу, а вдома можуть не зовсім правильно харчувати дитину. Тому вона до іншої швидше звикла. Деколи у діток елементарно немає часу. Вони всі такі швидкі, зайняті в перервах, вони повторяють уроки, вони переживають, чи вони все домашні завдання. Пам'ятаючи себе в школі, я знаю, що не кожна перерва, я могла спокійно відпочити, а все-таки готувалась до наступного уроку. Тому я все-таки рекомендую, щоб батьки піклувалися про своїх діток і все-таки формували вдома їм додатково ланчбокс, який може слугувати перекусом. Якщо ви знаєте, що після обіду, після, скажімо так, всіх уроків дитинка повертається додому, і вона встигає до вас на обід, ви, звичайно, можете дати тільки перекус. Якщо після занять ваша дитина йде на додаткові заняття, попіклуйтеся про теплий обід. Якщо ви знаєте, що у їдальні вона не їсть. У нас зараз дуже популярно
термічною, скажімо так, заготовкою ланчбокси, тобто вони утримують тепло. Коли ви покладете туди теплу їжу, вона до обіду ще буде тримати температуру, і ваша дитина зможе теплу страву все-таки посмакувати з боксу. Ви вже зауважили питання про ланчбокси. Я знаю, що зараз на ринку найрізноманітніший вибір. Пластикові, скляні, так, якісь ще є, які найоптимальніші і найкраще використовувати саме для дітей? Найлегше, звичайно, обирати пластмасові. Так, звичайно, якщо ви маєте можливість у фінансовому плані, подивіться, чи немає пластмаса бафенолу А. Це якраз речовина, яка скріплює саму пластмасу. Вона не є дуже прийнятною, навіть те, що це може бути харчовий пластик. Постарайтеся, щоб там все-таки було. От якщо ми візьмемо баночку для немовлят, якраз популярні відомі дорогі фірми пишуть без бафенолу А. Тому я рекомендую все-таки обрати такий ланчбокс, ну, тому що скляний він, звичайно, є цінніший, але я впевнена, що ваше малятко і так носить великий рюкзак і ще плюс нагрузити. Підручники зараз важкі. Саме так, ще додати, скажімо так, туди важкий скляний лоточок, ну, може бути шкідливо для хребта вашої дитини. Так, якщо не для організму, то для хребта. Так, у магазинах зараз є надзвичайно гарний і широкий вибір різних. Колір, форма, найрізноманітніше. Так, звичайно, дітки тягнуться до чогось позитивного, так, якщо вони люблять мультиплікаційних героїв, ви можете обрати з їхніми улюбленими, так? От у нас, до прикладу, я бачу красивий рожевий лоточок, і у нас є прекрасний Мікі Маус. Це може бути прекрасно для дівчаток, особливо, які люблять цього героя. Ну, взагалі, це таке додаткове, так? Він може бути самий звичайний, пластмасовий, і саме головне, що там лежить, а не як виглядає ланчбокс. Я просто знаю, що навіть вже існують смарт-ланчбокси, який регулює, коли нагадує навіть про те, коли потрібно приймати їжу, так, і навіть встановлює список хороших, гарних продуктів, здорових для харчування. Отож, я би хотіла з'ясувати, перш за все, що точно не повинно бути в ланчбоксі. Знаю, у нас тут є продукти, які можна, а які не можна. Які не можна, а ми до них можемо віднести продукти, які швидко портяться. Наприклад, якщо теплий осінній день, і ви дали йогурт без наповнювачів або кефір, при неправильній зберіганні, при неправильній температурі, воно, звичайно, може бути неприємною такою ситуацією, коли пакет може всередині кефір звернутися, так, як говорять, і може розірватися упаковка. Це буде доволі таки неприємно. Особливо серед книжок і зошитів у рюкзаку. Так? Наступним моментом це, звичайно, не рекомендую класти продукти, ті, які мають великий вміст саме цукру або рафіновані продукти. Це може бути хлібобулочні вироби, солодкі. Це можуть бути вафлі, печиво. Я розумію, що це швидше, так, зайти у магазин і купити. Але якщо ми говоримо про здоров'я ваших дітей, звичайно, я впевнена, що для своїх діток мами готують і кладуть у бокси, хочуть класти найціннішу, найкращу їжу. Тому, звичайно, домашня випічка буде кращою альтернативою, ніж магазинна. Також це може бути не класти бажано продукти, ті, які мають неприємний або різкий запах. Наприклад, в теплі яєчко може дати не зовсім приємний запах, і після такої перерви урок проводити буде не зовсім приємно, особливо, якщо боксів буде 20. Так, справді. А також, в принципі, не рекомендую давати напівфабрикати, такі як ковбаси, сосиски. Там немає нічого цінного для вашої дитини. І, звичайно, після такого перекусу ви просто з дня в день дитинку привчаєте, що це їжа смачна. Відповідно, вона буде розуміти, що це корисно, це смачно і це потрібно їсти у подальшому. Для нас класична канапка, класичний бутерброд – це хліб, масло, ковбаса, сир. Чи може бути корисний саме бутерброд і чим можна замінити, яка альтернатива ковбасі? Так, сендвіч може бути корисним для вас, якщо, до прикладу, ми виберемо цільнозерновий бездріжджовий хліб. Це важливо. Також ми можемо дати невелику кількість вершкового масла.
І додати туди листочок салату, можемо додати огірочок і перчик. Це ті продукти, які не дадуть, наприклад, стільки соку, скільки помідорика, може просто потекти по руках. Замість ковбаси і шинки ми можемо запекти кусочок м'яса, наприклад, телятину, курочку або філе з індички. І нарізати її як шиночку, поставити отакий сендвіч. От саме такий перекус буде цільним і, скажімо так, максимально енергетично якісним для вашої дитини. А тепер про продукти, які можна і навіть потрібно ставити в ланчбокс. Ми приготували тут самі звичайні і самі прості, які дуже швидко можна купити навіть у магазині і не затрачати час. Так? До прикладу, оцей бокс у нас має горішки. Так. Серед них є грецький і мигдаль, а також є сухофрукти, такі як курага і родзинки. Я рекомендую ці продукти обов'язково замочувати у теплій воді з вечора, адже вони мають великий термін зберігання. От, до прикладу, сухофрукти – до року часу. І для того, щоб в них нічого там не множилось, так, якісь черв'ячки, жучки, їх можуть обробляти хімікатами. У кращому випадку це сірка, в гіршому – це інші хімікати, які можуть негативно впливати на стан здоров'я вашої дитини. Тому я рекомендую з вечора залили теплою водою, зранку під проточною водою промили і сформували у бокс. Плюс такі горіхи, до прикладу, краще і легше засвоюються у організму дитини. Є певна кількість обмежена, скільки на добу потрібно з'їсти горіхів? Ну, горіхів, до прикладу, саме оптимальне – це 20-30 грам. Цього буде вкрай достатньо, адже ми знаємо, що горіхи – це у нас 80% жирів, а якраз мозок у нас дуже гарно працює від жирів. То краще горішки покладіть, аніж цукерочку. Окей. Також сухофрукти є енергетично цінним, високоенергетично цінним, тому я рекомендую до 50 грам цього буде достатньо, адже вони доволі таки солодкі. Наступний бокс у нас є овочевий. Як би це дивно не звучало, але тим не менше овочевий також можна. От у нас тут дуже гарно накришена соломкою морквина. Таку морквину набагато приємніше їсти, ніж ви просто помиєте звичайну велику. Також у нас тут є перчик. Він солодкий, він хрусткий, він може бути також у боксі. Спеції не потрібно додавати. Ви можете додати, але... Підсолити, можливо, трішки. Ну, дивіться, якщо ви навчите дитинку не солити, вона буде їсти не солоне. Також можна сюди покласти огірочок, нарізати соломкою, або стебла селери. Дуже смакують, дуже хрусткі. Якщо будуть такі бокси класти, ви можете дати не тільки сам цей бокс, ви можете, до прикладу, дати от з хлібцями у нас є. Хлібці, отакий хлібець, є кукурудзяний хлібець, він є чудовою альтернативою для кукурудзяних паличок, які часто дають з припудрені цукром, чи солодкою пудрою, чи якимись іншими барвниками, чи консервантами, до прикладу, там смак грибів, бекону і тому подібне. Також можуть бути фрукти. От, до прикладу, у нас банан і яблучко. Якщо ви знаєте, що ваша дитина завжди ви миєте її яблучко, вона приходить назад, його повертає вам додому, накришіть його четвертинками. Вона швидше його з'їсть. Якщо банан, ну банан не так ліниво з'їсти, так? Ви можете просто нарізати його кільцями і дитина швидесенько його з'їсть. І для самих більших солодкоїжок, які дуже сильно люблять, солодкі батончики. У нас є прекрасна альтернатива. Мені це дуже подобається. У нас тут є пастила. Пастила – це є фруктовий сік, просто висушений. Тобто невелика кількість пастили без додавання цукру буде доволі таки солодким перекусом для вашої дитини. А також у нас тут представлені батончики. От якраз такі батончики ви можете, це сухофрукти і горіхи, ви можете його придбати як в магазині, але дуже уважно читайте склад. Є деколи зовсім неякісні, на яких пише, до прикладу, фітнес, супер, легкий батончик, а там багато цукру. Це може бути обман, так? Так, звичайно, це може бути обман. Тому читайте пильно етикетки. І такий батончик сухофруктів можна легко приготувати вдома. Накупіть багато різних сухофруктів, горіхів, замочіть їх, перемиліть, сформуйте у форму батончика чи наріжте кубиками і покладіть дитині як цінний, якісний перекус. А як щодо чорного шоколаду. Мій колега Влад Сокальський, який зараз у відпустці, він щоранку нагадує нашим телеглядачам, що саме чорний шоколад, він дуже корисний. Чорний шоколад корисний, але не у великій кількості. А також можна сказати,
Також пильно обирайте склад. Не весь чорний шоколад є якісним, так, і корисним. А як стосовно того, аби урізноманітнити ланчбокси? Тому що іноді буває, що ви даєте постійно одне і те саме, дитині набридає, і потім вона вже відмовляється це їсти. Яким чином це можна варіювати, так, продукти? Так, ви можете давати свою домашню їжу. Це буде найцінніший перекус для вашої дитини. Це можуть бути сирні запіканки, наприклад, сирна запіканка з курагою, сирна запіканка з родзинками, з яблучком та грушкою. Скоро у нас йде сезон гарбуза, може бути з гарбузом. Можуть бути сирнички, які запечені у духовці. Також це може бути домашня випічка у варіанті вівсяного печива з бананчиком замість цукру, а також якимось сухофруктом чи горішками. Як правило, такі вироби дітки їдять швидше. Ну і на завершення, аби, можливо, змотивувати наших телеглядачів, зокрема батьків, тому що вони часто нарікають на те, що не вистачає часу для того, аби сформувати ланчбокс, вони перед роботою займаються іншими справами, дуже багато підготовки і так далі. Скільки часу знадобиться мамі або татові для того, аби скласти дитину до школи? Ланчбокс. Робіть це завжди з вечора. Я знаю, що з вечора мало часу, так як всі хочуть лягти і відпочити, то тим не менше, якщо ви з вечора це все приготуєте, зранку ви не будете взагалі затрачати часу на те, щоб його формувати. Наприклад, з вечора запекли сирники, сформували у ланчбокс, і зранку вони вже є готові, вже стоять у рюкзаку. До прикладу, банан взагалі не затрачає часу чи яблучко, ми просто його миємо, сухофрукти, горіхи також немає багато часу. Тобто, якщо ви це будете робити з дня в день, я скажу так, поняття корисної звички набагато швидше пришвидшить цей процес. І до того ж, фінансові витрати також тут невеликі, тому що батончик або ще якісь такі продукти, вони не є дорогими. Так, тому що, подивіться, якщо ми розглянемо ціни, які є у прилавках на солодощі, вони далеко не є дешевими. І це деколи буває набагато цінніше для вашого гаманця, ніж те, що ви дасте гроші дитині, і ви не знаєте, що вона з'їла, і які це продукти, і якої якості. Ну що ж, дякую вам за розмову, за те, що допомогли, дали поради нашим батькам, які справді турбуються про раціон харчування своїх дітей. Бажаємо вам вдалого дня!